Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Петхаус, і сьогодні ми зануримось у гігієну ротової порожнини песелів, звісно, в переносному сенсі. Річ у тім, що інколи звірята стресують під час чищення зубів щіткою, тому TropiClean подбав про дуже цікаву альтернативу – м'ячий конг для жування, наповнений очищуваним гелем. Тож із пет-батьків лайк і поїхали! Вони збивають своїм храпом. Так, ану не спать, актори! Це просто геніально, адже що песелі роблять найкраще? Звичайно, гризуть та жують. Тож Лулу і Жужу обов'язково цим сьогодні займуться після того, як прокинуться. Тож м'ячики і гель в студію. А гель, до речі, смачний. І це вам не морозне свіжість чи м'ята, а копчена яловича грудка. Інгредієнти повністю натуральні та безпечні. Ніяких сульфатів, парабенів, фталатів, штучних барвників чи тестування на тваринах. Тому що цей гель відзначений cruelty-free. Плюс! Набір схвалений ветеринарними лікарями та педбатьками. А особлива формула допомагає усувати бактерії, що спричиняють неприємний запах. М'ячик має текстуровану поверхню для видалення зубного нальоту та містить пискавку всередині для стимулювання жування. Стимулюється. Та враховуйте, наскільки сильно зазвичай жує іграшки ваш нащадок вовка. Інакше гель може просто не виділитись у процесі. Як цим користуватися? Сполосніть іграшку теплою водою та просушіть. Далі, обережно стискаючи тюбик із гелем, наповніть ним контейнер в іграшці через ось цей отвір. Тепер можна давати своєму звіру, однак не залишайте улюбленця з м'ячиком без нагляду, аби це не стало останніми секундами існування іграшки. Розмір м'ячика S, M чи L можна обрати відповідно до величини песика. Загалом набір підходить не лише для дорослих улюбленців, а й для цуценят віком старше 12 тижнів. А також, якщо гель закінчиться, можна придбати набір від TropiClean саме для такого м'ячика зі смаками копченого бекону із пеканом, арахісової пасти з медом та вже знайомої для нього копченої яловичої грудки. Отже, тепер чистити зуби можна разом зі своїми улюбленцями. Щоправда, вам без м'ячика в зубах. А щоб не пропустити жодної звірячої новинки, підписуйтесь на соцмережі Pet House. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!